Так, у російської влади зараз параноя через символіку. Дивіться, до якого абсурду дійшла справа. Символіка, яка пов'язана з Україною, викликає у них страх і сумніви, навіть якщо вона стосується якимось чином їхньої країни. Про це йдеться в щоденному огляді Міністерства оборони Великої Британії. От, зокрема, за даними розвідників, нещодавно біля Петербурга затримали росіянина із синьо-жовтим стягом, який насправді виявився прапором військово-космічних сил Російської Федерації. Ось можете зараз побачити на екранах, який вигляд він має. Неочікувано, але критикують навіть ультранаціоналістичну ліберально-демократичну партію, яка підтримує війну проти України, оскільки її бренд теж містить жовте та синє забарвлення, принаймні деяких елементів. Наскільки неосвічено просто підходять зараз люди в своїй ненависті до пошуку зради, що навіть своїх стягів вони не знають, своїх знамен і будь-яких знаків, що все синьо-жовте їм одразу вбачається ворожим і страшним.